Сьогодні ми маємо велике торжество, велику нагоду поклонитися трудам. Трудам неодинарної сторони святих для землі української, не боюсь цього слова, одного із найзначніших архієреїв України, який цими днями святкував своє 50-ліття. 50 років – це і багато, і мало. Це, як кажуть, 50 на 50, така рівна фарба. Тет на тет, 50 на 50, є таке в святому письмі порівняння. Уже багато зроблено, уже багато знає людина, 50. Але ще багато ждуть і ще більше надіються. Ваше високопресвященство, Великому Михаїлу, дякуємо за всі труди, які ви понесли на розбудову церкви. Дякую від всіх волинян, частково я причетний до Волинської землі, і можу тут ще й добавлять, але від всіх волинян до них найбільше поглибились у вашому благословенні, у ваших трудах. Знаю, що дуже і по сьогоднішній день Чернігівщина, і Тернопільщина гордиться вами, і багато людей, хто знайомий з вами. Де ви були по всій Україні, я можу засвідчити Житомирщину, Вінниччину, Буковину. Усі захоплення згадують ті хвилини, ті молитовні дні, години, які ви провели там на місцях. Ваша проповідь завжди буде до дії. Вона є дієвою, вона є результативною, вона мотивована, вона є жертовна, вона не є книжна духовна, але вона є класична і академічна. Ваша духовна висота повертає віру, а декого і воскрешає навіть, хто розчарувався. І будуть до нових жертовних подвигів на благо церкви, во славу Божу. Хочу окремо подякувати і за академію. Вона не звільняє. Хочу вам подякувати за педагогічний новаторський досвід, який ви пропагуєте в академії, в єпархії, не по Україні. Не можна ні слів не звільняти. Є дуже багато такого новаторського, сміливого, творчого підходу у сьогоденні. Це дуже важливо. Час від часу, знаєте, люди розчаровуються у чомусь. Їх спокуси відганяють від церкви, від духу. І вони потребують оновлення. Саме це оновлення і ви продукуєте. Бо це ваше неповтор. Нікого ніде я не зустрічав, щоб настільки воно було мотивоване на сьогодення. А в тому числі на вічність. Хоч ми живемо не сьогодні, але працюємо на вічність. Дякую за особисту підтримку. Я знаю, що вже сьогодні нелегкому архієрейському служінні, священницькому, я знаю, як вміти підтримати, який ви неповторний оптиміст, як ви вірите у воскресіння і не сумуєте про смерть, це треба бажати кожному християнину. Хочу засвідчити перед усіма прихожанами собору, духовенством, окремим посланниками від духовенства, благочинними, перед семінаристами, перед академістами. Вашу винятковість у служінні церкви. Чому вона виявляється? Час покаже, каже апостол Павло. По плодах пізнаєте їх, плоди великі, але без
сказати, що і Україна, і вони, зокрема, і багато чекають ще більшого від вас. Тому поряд з усіма заслугами вашими, поряд з усіма здобутками, які ми маємо на очі, кажуть, вони сьогодні, вони є видимі і невидимі, то ще багато ждуть від вас трудів, подвигів, свідчення, служіння і надалі. Це зобов'язує вас, Владико, простіть. Це зобов'язує вас ще більше трудитися. Бо не кожен може понести те, що ви вже понесли, а від вас ще більше. Це дуже-дуже непросто. Хочу сьогодні згадати і поклонитися світлій пам'яті ваших батьків, усіх, хто виховував вас, які вкладали мене із цим почаю своєї мами незаангажованість і безконфесійність, високу духовність, яка просвітлює не тільки Україну, а й велику частину світу православного. Ви зуміли відділити пшеницю від полотна. Сьогодні багато людей одурені і не знають, де пшениця, де полотна. У вас це не стоїть питання, це чітко, коротко і ясно. Дякую від імені єпископату, якого сьогодні немає, знає дуже багато симпатиків, ваших духовних чад, які б хотіли сьогодні люди, але готуються і на Київ готуються, відбудеться на божество. І в ці пасхальні дні проводять молитовні своєї пасхи, і не просто було покинути і їхати у Луцьк. Але від усіх них не скіпав хліб за ту працю, за ту жертовність. І хочу побажати надалі великої духовної чистоти, яку маємо. Зберегти здоров'я. Здоров'я не бажаю, бо його Господь дає при народженні. Бажаю тільки, щоб воно якнайменше не втрачалося. Бажаю, щоб ви довго і довго продукували чистоту, правду і не залишалися таким образом світу. Як для єпископата, як для учнів академії, так і для всієї паства. Я вірю, що у вас паства дуже численна. І прийде час такий, коли ви станете ось перед Богом і скажете, ось я і ось мої чади, ось мої діти, ось мої справи. І я думаю, те, що ми просимо молитві і доброї відповіді на страшному судищі Христовому просимо, ви отримаєте. Низький вам уклін. Боже благословення, хай буде завжди з вами. Людська повага і взаємність хоч би частково вас надихала і надалі на труди. Ваша жертва прийнята, не сумнівайтеся. Ви можете не оглядатися і впевнено йти. Не казати, чи глянемо, чи моя жертва прийнята, чи ні. Каїн приходить до Авеля. Каїн сумнівався. А Авель приносив жертву і пішов. Прийнята була жертва. Це велика нагорода. Дякую Богу, що ви такі. Дякую Богу, що я зустрів вас, відверто вам скажу. І в трудні хвилини, знаєте, встановлення і на розпрощенні правди Божої, утвердження Української помісної православної церкви, на розпрощенні, перехід Київський патріархат, ви не боїтеся куль, ви не боїтеся ні лав, не боїтеся. Ваше міжнародне визнання, я не знаю, чи ще хтось є з Київського патріархату архієрея, якого міжнародна спільнота православна настільки вітала і спілкувалася, і вшанувала, і співслужила з вами, тільки просили
не для преси, а для душі перед Богом. Це вже перед Богом. Від імені всіх, хто сьогодні молився з вами, дарую вам простору, яка єднає всіх нас у Дусі. Ця простора символізує єдине тіло Христове, в якому ви очолюєте тут і передаєте Боже благословіння усім, хто віриться на вас, як на поводиря Божого. Сили вам і здоров'я, мудрості такої, якої маєте, хай вона укріпляється. Хай буде ширше коло ваших однодумців. Навіть не знаю, що ще побажати, бо щиро все не помістиш, життя дуже багато брати. Але вітаємо вас і радіємо, і просимо, щоб Господь вас вирів на нові дорогі і сповадить різні. Там пішли зробили свою справу, але мені вона
показували діти Мар'їнки. Там виставляють частично показують, коли діти під час вибухів снаряди починають вишивати. Вишивають такого патріотизму, такого сильної, такої сили віри в те, що буде все добре в майбутнє. Я не зустрічав людей, дивлячись на тих дітей, не можна це гріховно сумувати. Тому що коли над тобою зриваються снаряди, коли рушаться дома, а в тебе віра в те, що буде добре, і ти там вишиваєш сіграшки, я спеціально приніс сюди, що є наші проблеми. Такої віри важко знайти, як дітей, маленькі, які є моменту інформації. Тому я впевнений, що на все те, що ми робимо, є Боже благословення. І дивлячись на тих дітей, духовно десь розказувати, що тебе щось болить, щось відключається, щось таке не так. Тому що дивлячись на віру цих дітей, стоїть одне завдання – працювати, любити і славити Бога. От, власне, те, що я собі ставлю за завдання – працювати, молитися і хвалити Бога, і ходитися на Слово Боже і для вас. Тому я дякую вам за сьогоднішні добрі слова підтримки. І зобов'язані не будуть подальші праці з вашою допомогою. Дякую вам, всім нам бажаю багато щасливих жити років тут, на нашій батьківщині. Благодарю.